Два, один. Ага, два. Отакої. Жодної помилочки. Передивлюся потім на помилки. Поки себе хвалю, а потім передивлюся на помилки, щоб не було і справді. Так. Файна є. Мені б дуже подобається цей візерунок. Але ж як я припустилася помилки такому лезенькому візерункові. Молодець. Просто талант. Соромно як. Так, отже. Показувати, як з'єднувати. Чи ви знаєте, як з'єднувати? Треба обрізати гарненько крайчик, щоб вони були і один крайчик, і другий однаково. Однакового стану, однакової якості. От, над якимось вогнем одночасно потримати дві частинки і потім стулити їх на якийсь момент одне до одного притулити. От, буквально на момент, а потім покласти на якусь залізну чи скляну поверхню і притулити чимось пласким, ножем чи ложкою, цей держаком від ложки, щоб воно було пласке. Вирівняти гарненько. Можна, якщо це нерухомий пластик зайвий, обрізати. Можна не обрізати, а просто сформувати, поки воно гаряченьке. Чи ще раз нагріти і сформувати по формі ниточки. От. Якщо ви просто з усієї сили будете тиснути, коли з'єднуєте, то там просто буде великий пластиковий такий шар, ком. От. То... Незручно буде його потім у в'язанні використовувати. Це чим ближче до завершення, тим сильніше воно крутиться. Вирівняли. Далі. 10% заряду. 9. А, менше 10. 9. Йой. Бігом. Скоренько. Я вже мабігом.